Я побачив вспишку, вибух, і я зрозумів, що вже пора йти захищати батьківщину. Зайшли в це село і давай їх, як кажуть, виганять. Ми як виходили, ми їх ззаду не бачили, вони нам тупо стріляли в спину. То мені через бронік, через плиту війшло 3 пулі. Я прийняв рішення йти служити, коли прилетіла перша ракета на наш аеродром. Я побачив вспишку, вибух, і я зрозумів, що вже пора йти захищати батьківщину. Це було, ми вийшли з Ізюма, і спрямувала нас була задача зайти в село Нижня Журавка, Харківська область. То ми зайшли в це село, і давай їх, як кажуть, виганять. З усіх сторон заходили, давили. То отримав поранення там 28.09. Отримав поранення перше при першому контакті з противником. Це, виходить, під лопатку. Вийшло через ключицю. Потім у нас був бой. Я не знаю, скільки це часу пройшло, але там як секунда, то як год уже, як мені так кажеться. Ну, потім ми вже відходили. У нас був дуже великий, у нас, як кажуть, сили противника Вагнера, вагнерців. То, ну, у нас вже не було чим відстрілюватися, вбиватися. Пару гранат в запасі то було, ну, але ж вже був поранений. То ми виходили вже попід посадкою. Там нас, звісно, зустріли противник. Ми як виходили, ми їх ззаду не бачили. Вони нам тупо стріляли в спину. То мені через бронік, через плиту війшло 3 пулі в районі позвоночника. Застряло просто в позвоночнику. А та, що пішла в ключицю і через лопатку вилетіла, вона була наскрізь. Тому в місті з кістками, з усіми це все повилітало. Ми виходили з позиції суток півтора десь так. Це і то на той час, я не думав, що я був так сильно поранений. За побратима знав, як поранений, йому під бронік пішло через весь організм, як кажуть. Йшли ми мілкими шагами, ну, десь так метрів 5, і я падав, бо дуже багато крові потеряв. Води не було, були полуроздіті, на мені тільки були штани, один берц, ну і перемотаний, бо встановив кров, бо попало в артерію, то так ішов якось так. То побратив дав мені свою накидку, у нього була в кармані, наподобіє дождівка. То так хоч якось скрився, бо я йду перебинтований, тіло голе, тобі ж видимість, мене тобі ж хорошо було видно, могли після задні побачить противник і добить, як кажу так. Ну, слава Богу, нас ніхто не побачив, то ми 5 метрів упали, вдихнули, 5 метрів упали, вдихнули. Потім залізли, як будто, знаєте, так, в бліндаж. Бліндаж не наш, ми туди вилазить. Бо мало ли, може, зараз являться, приїдуть, хто його знає. І це ми на дорогу не виходили, на відкриту місцевість ми не виходили, бо дрони везде літали. Бо ми не знали, чи не наші дрони літають. Чи прилетить, чи не прилетить. Розтяжки і тому подобне, це все ми обминали. Де обминали той момент, коли не могли переступити. Там я вже думав, хоч би, хоч все поховати своє, документи, телефон, все в землю зарить, щоб, не дай Бог, не знайшли моїх рідних. Ліба не названювали, треба було там викуп, чи ще щось. А так я благополучно закопався, і я вже спокійно, як кажуть, іти на той світ. Але вижив, чи побратима з собою захватив. Вночі ми залили в посадки, бо вночі ніхто не продвигається, бо боїмося, що, може би, чи й наші можуть, як кажуть, обознатися та прибити. Ну, притнімо, то само собою. На ранок почало світати, ми почали біження опять, поки встали, поки розшевелилися, бо за ніч ще більше ми крові потеряли. Плюс ще холодно, заховатися нема де, дощ. Ми по нашим слідам, як ми їхали. Тобі ж ми приділилися з місцевістю, як ми заїхали, і ми поняли, як нам треба виходити. Але давали дуже великий круг, бо хто його знає, хто на цих позиціях вже є, чи кого там немає. Вийшли ми на наших хлопців,
нас вже подумали, що ми вже, як кажуть, після такого обстрілу і такого дуже великого проміжутку часу, що нас вже немає, то ми тобі сліба, ми 200 нас вже порахували. Але ми вийшли, нас не спіли записати в 200, бо ми 300. Нас одразу перепакували, добинтували. Дещо ми не бачили зі спини, бо поранення було в кожного на спині. Запатентували, заклеїли і відправили до медичного закладу. Через деякий час документи, як кажуть, повернулися до мене обратно. Люди копали город чи орали город. І просто дисками вони дискували, ну після цього вивернули з землі. Телефон там, понятно, там дріб'язки напополам. Але паспорт, деякі документи з воєнника, права, ну і таке по мелочі. І чого як знайшли, бо в мене там в паспорті стояв два номери телефону, або брат, або жінка. Це на случай чого, якщо, допустим, 200 чи 300, щоб хоча б хоч мої командири зв'язалися з сім'єю моєю. Ну, зараз такого стресу немає. Паніка ще є, коли чую, там виходи, приходи, як автобус стрельне, то це теж лягаю. Кидався, з рук нічого не можна було з мене забирати, навіть коли навіть сплю. Потім опять вертаюся в больницю, працюю з психологом, то психолог дуже добре працював. Листочок бумажки, ручка. І з допомогою листочка ручки мене витягла з цього стану, коли я там взагалі був таке, що. То місяців 2-3 я. Точніше, мої родственники були трошки в шокі, що твориться з головою. Але психолог витягнув. То зараз все добре. Адекватний, нормальний.